Андрій, архієпископ Переяславський і Білоцерківський Української Православної Церкви. Ваше Преосвященство, Славіто Андрій, благословіть сьогоднішню коляду і подальші творчі здобутки народного етнографічного хору «Гомін» Леопольда Ященка. Просимо вас. Христос народився! Славімо Його! Вітаю вас всіх з Різдвом Христовим. І нехай новороджений Бога немовля, який народився у вертепі і був покладений у ясла, принесе нам і у цьому році звістку про те, що людство не залишено Богом, і Бог піклується про всіх нас стосовно спасіння всього людства. І це є дуже важливо, тому що, знаючи про те, що кожен із нас, кожна людина і кожна душа є вічною, і зі смертю тіла не буде кінця життя. І просто так у відчаї сказати, давайте їсти, пити і гуляти, бо завтра ми всі помремо, і тому треба користуватися цим, поки ми живі на землі. Насправді це не так. Ми народилися один раз і померти вже не можемо. І душа ніде не зникне, і не буде, не розчиниться десь у космосі. І тому, оскільки ми є вічними, то ми маємо будувати своє життя тут, на землі, удосконалюватися перш за все духовно, бо все духовне ми зможемо взяти з собою у вічність. Тобто те, що може впитати в себе душа. А все тілесне, звісно, воно залишиться тут, на землі. І тому, чим ми тут займаємося на землі, як ми формуємо себе, своє життя, так формується і душа. І тому після смерті душа буде продовжувати своє існування, залежно від того, в якому вона була в стані в момент відділення від свого тіла. А прийде такий час, коли станеться загальне воскресіння, і ми всі знову з'єднаємося зі своїми тілами, але ці тіла будуть вже вічними, такими, як це було у Адама,
він не потребував їжі, не потребував сну, не мав потреби ні в чому іншому і був безсмертний, померти він не міг. І це все станеться з нами. І тому те, що робить ваш хор етнографічний гомін, це є дуже важливо для формування кожної душі. Тому що це впливає через слухання гарних пісень, впливає на стан нашої душі, робить нас більш добрими, робить нас більш чуттєвими і, звісно, більш милосердними. А репертуар, який є у цього хору, цього колективу, він дуже великий, наскільки я розумію, не можу сказати кількість пісень. Мабуть, думаю, що і самі хористи, і керівники точно не можуть сказати, скільки вони. Більше 2000. Більше 2000. Але це приблизна цифра, приблизне число. Тобто важко сказати, скільки. Але це є дуже велика кількість репертуару. І, звісно, він є дуже різноманітний. Ось сьогодні ми будемо слухати щедрівки і колядки. І це якраз буде нас налаштовувати на різдвяне свято і на очікування наступного свята, свята обрізання Господнього, як так святкується у церкві. І ще по-іншому називають веселе свято, тобто старий і новий рік, як ми завжди так бажали. А потім третє свято Господське – це хрещення Господнє, ще по-іншому називаємо Йорданом. І звісно, такі пісні, які співаються зараз, колядки і щедрівки, налаштовують нас на це, на святкування всіх цих трьох свят. І саме такі співи, колядки і щедрівки, вони є притаманні саме для нашого українського народу. Це є наші національні традиції, і ми маємо їх підтримувати, і будемо і надалі молитися Богу, щоб Господь давав не просто життя цьому хору і керівникам, а щоб благословив їхню творчу працю, щоб вони розвивалися, щоб вони мали творчий, подальший творчий успіх, щоб вони вдосконалювалися у своєму співі і у духовному житті. Тому нехай Господь благословляє вас благодаттю і чую колесо. Завжди не буде час. Христос народився, слава Україні! Дякуємо вам, ваше високопреосвященство. Керівник, художній керівник хору «Гомін» Зіновій Корінець, диригент, лауреат багатьох фестивалів і конкурсів Лариса Мельничук, ведучий Ян Буро. Ми проспіваємо, ви почуєте пісні на всі смаки, від конкретних обробок до простого народного викладу, від прадавніх колядок про створення світу до сучасних авторських пісень. Ці пісні – це надбання нашого народу з різних регіонів України. А почнемо свій виступ з колядки «А в цей дом завітав Бог».
небо ясні зірки вкрили. Дай Боже, на тій сосниці, сив сокіл сидів, дай Боже.
редакція в Горохомі. Спій, маленький козачок. Це «Спій, маленький козачок» поєднує святі калянки, щедрівки і колискова теж. Слухаємо. Нужна і кривда, зі до долини.
Вифлеємі новина. Oh!
Слов'янщина, друкованих джерел, в редакції хору «Гомін». Нова рада стала. Oh,
Івано-Франківщина, організував Леопольд Ященко. Щедрий вечір всім вам, щаслива година. Рядові пісні зимового календарного цикла.
Чи дрівкам більше властиві мотиви приходу весни та господарювання, як, наприклад, нашим горизам звучить, прилетіла ластівочка. Добрий вечір, добрий вечір, добрий людям на зборах.
порядка з Надніпрянщини. Добрий вечір тобі, пане господарю. Гармонізував твою п'єшню. Thank you.
Когда ты был, когда было это?